Правоохоронці затримали керівництво Львівського бронетанкового заводу за підозрою у корупції. У НАБУ заявили, замість нових двигунів закуплені ті, що були у використанні. Після цього їх ще й перепродали на внутрішньому ринку, як надлишкове майно Міноборони. Детективи агентства затримали 5 осіб, серед них і директор заводу. Їх підозрюють в розтраті мільйона доларів бюджетних коштів. І нікому не дозволю гріти руки на поставках до Збройних сил. Український народ віддає останнє, і красти на цьому не дозволено нікому. Це позиція моя, позиція правоохоронних органів, які зараз демонструють рішучі кроки і досягнення в боротьбі з корупцією.